Я насамперед хочу подякувати всім, хто зібрався сьогодні на наше позапланове засідання. Думаю, дивлячись на шановних наших гостей, і не повертаюся закладати гостей, бо це наші колеги і друзі, але ви, мабуть, зрозуміли, що наше засідання сьогодні позапланове присвячені одній важливій дуже події в житті нашого колективу, а саме 24 березня цього року відбулися вибори чергові ректора нашого університету. 24 саме березня здобув перемогу в цих перегонах непростих наш колега, проректор з навчальної роботи Володимир Анатолійович Бугров. Ми його вже мали нагоду вітати. Давайте ще раз його привітаємо в цій залі. Побажання, звичайно, ще буде сьогодні звучати йому, успіхів, здоров'я, таке інше. Ми все почуємо, але із цієї нагоди, я б сказав, і просто зустрітися з нами, не дивлячись на таку непросту ситуацію в країні, пов'язану з коронавірусом, прибули наші, як сказав, високодостойні колеги, з якими ми працюємо. Я їх зараз великим задоволенням представлю. Це міністр освіти і науки України Сергій Миколайович Карліт. Народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій Сергій Віталійович Бабак. Народний депутат України, голова підкомітету з питань вищої освіти Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій Юлія Миколаївна Гришина. Професор юридичного факультету нашого університету. Керівник напряму освіта Офісу Президента України Аліса Ігорівна Ляліна. Випускниця Інституту міжнародних відносин, до речі, нашого. Голова Державної служби якості освіти України Руслан Васильович Гурак. І голова підкомітету з питань науки та інновацій Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій Валерій Вікторович Колюх. І скромно в залі сів теж викладач нашого університету. Всіх ми вас шануємо і вітаємо сьогодні в нашій залі. Добра і здоров'я. І дозвольте, мабуть, запросити до слова нашого шановного міністра Сергія Миколайовича Шкарліта. Прошу, Сергій Миколайович. Доброго дня, шановна професура, шановного знаного університету Шевченка. Враховуючи те, що це головні освітні ворота країни, дуже важлива подія, вся освітянська спільнота, вся наукова спільнота в будь-якому випадку слідкувала за виборами університету Шевченка. Леонід Васильович абсолютно правильно сказав. Я б не сказав би, що складні вибори. Вибори засвідчили те, що в університеті Шевченка немає байдужих людей. В університеті Шевченка немає якоїсь такої схоластичної думки. В університеті Шевченка є передова професура, яка має власний вибір, власний розум, власну думку, яка спроможна формувати особу або формувати той пул осіб, ту команду, яка і надалі, якої ви довірили свою долю і яка поведе університет до нових перемог. Враховуючи те, що, ну, якби Володимира Анатолійовича знаю років 12 по різних напрямах, проєктах, по спільних відрядженнях, можу сказати одне. Він один з тих ідеологів, який вів університет до рейтингових позицій сьогодні в світових рейтингах. Враховуючи те, що є думка колективу, яка розділилась, це нормально. Це абсолютно нормальна ситуація в такому високоповажному товаристві, коли є хто за, є хто проти. Я абсолютно сподіваюся, що ті, хто заголосували Володимира Анатолійовича, вони і надалі будуть його підтримувати. А з тими, хто мав особливу думку, Володимир Анатолійович зможе знайти і побудувати так свій контекст діяльності, що і вони і надалі будуть підтримувати його. В будь-якому випадку ми маємо на меті розвивати університет. Ми маємо на меті дійсно зберегти ту велику славу головних освітніх ворот країни. І тому, відповідно до пункту 12
першої частини 2 статті 8, статті 8 Закону України про центральні органи виконавчої влади, відповідно до статті 42 Закону України про вищу освіту, підпункту 53 пункту 4 та підпунктів 15.1 та 23 пункту 10 положення про Міністерство освіти і науки, призначити Бугрова Володимира Анатолійовича ректором Київського національного університету імені Тараса Шевченка терміном на 5 років з 30 квітня 2021 року до 29 квітня 2026 року, як обраного за конкурсом на умовах, викладених у контракті. Підстава – протокол виборчої комісії з виборів ректора Київського національного університету імені Тараса Шевченка від 24 березня 2021 року. Всі довідки про спеціальні перевірки, всі ознаки спроможності Володимира Анатолійовича Бугрова виконувати обов'язки ректора виконані. Володимир Анатолійович, я вам наказу, у вас є, тут є копія наказу, і є ще одне. Є певна самодіяльність, але це більше реліквійна частина. Вже давно ці книжечки відмінені. Але що це за ректор Червоного університету без червоної книжечки? Володимир Анатолійович, вітаю вас. А університету нових перемог. Святом вас, добра і здоров'я. Щиро дякуємо, дорогий Сергій Миколаївичу, за привітання і Володимира Анатолійовича. Добрі слова на адресу нашого університету. Дуже висока оцінка в ваших словах звучала. Я думаю, університет і буде тримати так високу планку надалі. Дякую дуже і з задоволенням прошу до слова Сергія Віталійовича Бабака, голову комітету Верховної Ради. Доброго дня, шановні колеги. Як вже сказав пан міністр, вся спільнота освітянська і наукова спостерігала за виборами ректора університету. Не буде секретом, якщо я скажу, що народні депутати, і, зокрема, Комітет з питань освіти, науки та інновацій теж спостерігав. І після першої ітерації виборів, які співпали з такою самою, вже не першою ітерацією в Могилянці, ми прийняли рішення про те, що треба змінити, трішечки підкоригувати закон про вищу освіту, для того, щоб в нас під час пандемії вперше така ситуація склалася за останні 7 років, але щоб вона надалі не складалася, ми трішки змінили закон про вибори ректорів, бо право обирати – це не тільки власне право, ще й обов'язок. Якщо люди не доходять до дільниці, це також не знімає з них обов'язку віддати свій голос за того чи іншого кандидата. Тому дуже добре, що закон спрацював, ректор нарешті, університет отримав нарешті ректора, це дуже тішить. І спостерігаючи за розвитком університету, слід відзначити і подякувати в першу чергу і Леоніду Васильовичу Губерського, і всім вам за те, що ви зберігаєте статус університету Шевченка як флагмана української освіти. Я дуже сподіваюся, що і впевнений, що і надалі, і новий ректор, і нова команда будуть також робити все для того, щоб університет залишався флагманом, для того, щоб він піднімався в міжнародному рейтингу, для того, щоб випускав кращих фахівців, які затребувані на ринку праці, розвивався і давав можливість розвиватися і вам, викладачам, і в освітній, і в науковій частині. Так що успіхів і нових звершень. Дякую вам щиро. Юлія Миколаївна, да? Прошу. Юлія Миколаївна Гришина. Народний депутат України, голова підкомітету, професор нашого спрошення. Колеги, я дуже коротко. Сьогодні такий святковий день, який війде в історію розвитку університету. Я хочу сказати, що впевнена, що я стала народним депутатом, в тому числі завдяки тому, що я закінчила наш рідний університет у 2000 році, юридичний факультет. Все життя, поки я працювала, у мене був зв'язок з університетом. Це для мене рідне місце, яке займає таке, знаєте, особливе місце в моєму серці. І я сьогодні хочу сказати велике дякую моєму ректору. Я не вчилася при Леоніді Васильовичу Губерському, але ми з ним співпрацювали, багато дискутували, в нас були різні з ним такі моменти, десь не погоджувалися, завжди заходили якісь, знаєте, такий спільну мову, і це дійсно для людини, яка для університету зробила, я думаю, дуже багато, ми всі це знаємо. І тому велике вам дякую, Леонід Васильович, за вашу роботу. Я от вам хочу уклонитися, дякую вам. Дякую. І сьогодні хочу привітати, приєднатися до вітань Сергія Віталійовича, Сергія Миколаївича, привітати нового ректора Володимира Анатолійовича Бугрова. І я вас вітаю, Володимир Анатолійович.
І знаєте, університет імені Шевченка завжди був першим в Україні, завжди. І я впевнена, що він залишиться першим. І я впевнена, що нас чекає новий такий віток, да, розвитку. І хочу єдине сказати, побажати нам всім, як одній великій родині, що сила будь-якого колективу, ви всі це знаєте, будь-якого колективу в єдності. Тому хочеться, щоб всі об'єдналися зараз, весь колектив, всі кафедри, всі-всі-всі студенти, щоб всі об'єдналися поруч з новим ректором і щоб ми з вами показали ще кращі результати, які, ніж показував університет всі ці останні роки, як кращий університет країни. Я вітаю всіх, я бажаю рідному нашому університету процвітання, всім здоров'я і, дай Боже, впевнена, що ми будемо найкращими з вами завжди. Дякую. Дякую щиро, Миколаївна, за ваші слова, за ваші побажання. Так, я звертаюся до Алісії Ігорівни, до Руслана Васильовича. Чи бажаєте сказати щось, Руслан? Ні? Ні? Просто, звичайно, да, в нас такий же, бачите, сьогодні вільний, як говорить. Якщо ви дозволите, я буквально тільки дві тези, що я помітив. Безумовно, Леоніде Васильовичу, ви завдали такого темпу для всієї системи освітньої України, що я думаю, що університет і професорсько-викладацький склад зараз має чим пишатися. Це по-перше. І хочу побажати Володимиру Анатолійовичу, щоб цей темп і оці всі надбання, які вже є на сьогоднішній момент, були не тільки збільшувалися і не тільки покращувалися, але щоб ви це все спрямували на одне – на розвиток, на успіх всієї країни і на розвиток кожного студента. І оце найважливіший певний виклик буде у вас у вашій професійній діяльності. Ви знаєте, я хочу підмітити, я знаю вас давно, Володимир Анатолійович, і мені дуже приємно, що ви є членом колегії Державної служби якості освіти України, і сподіваюся, що ви залишитеся на цій високій посаді, і просив би вас це зробити. Це по-перше. Але по-друге, з першого дня, коли ми з вами познайомилися, мені завжди було приємно спостерігати, наскільки ви є рідним і органічним у стінах університету. Це надзвичайно важливо, коли ти бачиш людину, яка щиро переймається долею університету і яка щиро переймається його історією. Я, колеги, вітаю всіх вас з обранням на посаду ректора і бажаю йому тільки успіхів у поєднанні всіх сил для розбудови системи освіти України. Дякую вам. Володимир Анатолійович просто, да, Лісія Юрна вирішила сьогодні просто послухати, так скажемо, да? Прошу. Шановний Леоніде Васильовичу, високоповажна президія, пане міністре, пані і панове народні депутати, шановний Руслане Васильовичу, шановна Аліса Юрівна, щиро дякую колективу університету за майже 37 років мого життя в цих стінах. Щиро дякую всім вам, і хто голосував за мене, і хто голосував за моїх колег, тому що це вибори трішки інакші, і я багатьом із вас говорив, що це не є вибори політичні, це є вибори в університетській родині. Тому так сталося, що я і моя програма, і ті, хто йшов зі мною і піде далі, були, можливо, переконливішими. 5 наступних років, на які міністр освіти і науки Сергій Миколаївич Карелет повноважив нашу команду і нас з вами працювати саме в такому складі, вони покажуть нашу здатність, як сказав шановна Юлія Миколаївна, до єдності, до мобілізації всіх сил, тому що виклики перед нами стоять непрості. Я вірю в те, що університет і університетський колектив, бо так, символічно червоні стіни, в яких ми знаходимося, символічно ось ці приміщення, де дух Шевченка, Костомарова, Максимовича, так, це дуже важливо.
Але найважливіше, що є в житті, і ось ті святкові дні, які ми щойно пройшли, це дні світлого Христового Воскресіння, це дні пам'яті і примирення, це день перемоги в Другій світовій війні над нацизмом. Це дні, які заставляють по-новому замислитися над найбільшим філософським питанням, питанням, що таке людина, в чому є цінність людського життя, в чому є цінність ось нашої єдності. І ми знаємо з історії, що тоді, коли Україна і українці були єдині, вони добували перемогу завжди. Як тільки розпочиналися братовбивчі війни, чвари, над нами брав верх ворог, і ми сьогодні вдячні тим, хто вже 7 років поспіль на Сході захищає нас із вами від ось цієї ворожої навали. Я впевнений, що університет тут буде лідером в розбудові української освіти. Університет буде завжди єдиний в тому, що Крим – це Україна, Донбас, ті окремі райони – це Україна, і ті заклики чи оцінки, які нещодавно лунали від деяких несвідомих представників молодіжного табору університетської спільноти, їм університет і вчена рада, зокрема, дадуть належні оцінки, і ми покажемо і продемонструємо, що той курс саме Київського національного університету імені Тараса Шевченка, курс на все, що є найкращим в Україні, він буде продовжений, і ми з вами матимемо успіхи. Ще раз хочу подякувати всім вам, і хотів би, користуючись згодою нашої високоповажної президії, ще зробити один крок. Подяка ректора відзначена Жилінська Оксана Іванівна за сумлінну працю на благо Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Дякую ректору за багаторічну сумлінну працю на благо Київського національного університету імені Тараса Шевченка, відзначений Бех Петро Олексійович. Подякую ректору за багаторічну сумлінну працю на благо Київського національного університету імені Тараса Шевченка, відзначений Закусило Олег Калеников. Подякую ректора, відзначений Рожко Олександр Дмитрович, на жаль, перебуває в лікарні, і ми передамо йому на ознаку нашої підтримки і побажаємо від всього складу вченої ради, від наших гостей і друзів, йому швидшого одужання. Найприємніша для мене місія. Подякую ректора за багаторічну сумлінну працю на благо Київського національного університету імені Тараса Шевченка, відзначений Губерський Леонід Васильович. Для виконання приємної місії, знову ж таки, з люб'язної згоди президії, я хотів би представити команду проректорів, накази про призначення яких сьогодні підписані. Перший проректор Ільченко Володимир Васильович. Проректор з науково-педагогічної роботи Гожик Андрій Петрович. Проректор з наукової роботи Товстанова Ганна Миколаївна. Проректор з міжнародного співробітництва Смірнова Ксенія Володимирівна. Оскільки всіх попередніх
Члени вченої ради знають, як Ксенія Володимирівна, голова науково-методичної ради, професор Інституту міжнародних відносин, доктор юридичних наук, фаховий юрист-міжнародник, член комісії з реформування юридичної освіти, і вона влилася в нашу команду як проректор з міжнародного співробітництва. Проректор зі зв'язків з громадськістю Добружанська Олена Леонідівна. Ви знаєте, як директора Центру комунікації хочу зазначити, що і перебіг виборчої кампанії, і багато подій, які ми переживаємо, засвідчили потребу вироблення цілісної комунікаційної політики університету. І Олена Леонідівна, як людина, яка цим працювала, як фахівець комунікації, вона доцент кафедри міжнародної інформації Інституту міжнародних відносин, вона буде цю ділянку вести. Дякую, Олена Леонідівна. Проректор з гуманітарних питань Степанець Інна Олександрівна. Більшість із вас знає її як голову студ парламенту університету в 13-15 роках, керівника сектору сприяння працевлаштування студентів та аспірантів, автора багатьох проєктів. Ми навмисне пішли від тієї назви, яка є в інших закладах, виховна робота чи щось подібне, тому що ми наполягаємо, що в університеті дорослі люди, які мають відповідати за свої вчинки, і ось це є гуманітарна політика, і Григорій Фокович Семенюк, як голова комісії з гуманітарних питань вченої ради, до якої входила Інна Олександрівна, засвідчує, що вона здатна справитися з викликами гуманітарної політики. Дякую, Інна Олександрівна. І проректор з фінансово-економічних питань Білявська Ольга Борисівна, всі ви, ми її знаємо. Як керівника планового фінансового відділу, я думаю, що Ольга Борисівна, як фахівець високого класу, здатна буде організувати на найвищому рівні відповіді на ті виклики, які є сьогодні перед нами в фінансово-економічній сфері. І ми дякуємо їй за приєднання до нашої команди в такому статусі. Дякую, Ольга Борисівна. Поки що це весь склад проректорів. Ще два проректори. Проректор з адміністративно-господарської роботи, ми щиро дякуємо Міністерству розвитку громад і територій, що дало нам можливість залучити фахівця зі складу міністерства для того, щоб ось всю цю житлово-комунальну сферу взяти. І в дусі відповідей на виклики часу проректора з антикорупційної політики, тому що наш університет за кількістю, за складом, за впливом потребує антикорупційної програми і особливих питань, пов'язаних з Національним агентством запобігання корупції та інше, вони будуть представлені пізніше, коли завершаться певні формальності щодо їх призначення. Це буде найближчим часом. Я ще раз хочу подякувати всім, хто зголосився увійти до цієї команди і поділяючи цінності програми, цінності університету, цінності нашої славетної університетської історії. Хочу запевнити і нашу високошановну президію, і вас, шановні колеги, члени вченої ради і гості, запрошені в тому, що ми будемо сумлінно і самовіддано працювати на благо університету, тому що це найвища цінність, яка є для усіх наш університет і наша Україна. Дякую всім. Слава університету, слава Україні. Дякую, Володимир Анатолійович. Хто ще бажав би виступити? Шановні колеги, вже всі виступили, так? Якщо немає бажаючих більше що сказати, дозвольте, тоді вже будемо завершувати наше сьогоднішнє засідання. Я хотів би насамперед, давайте ще раз привітаємо Володимира Анатолійовича. Побажаємо йому успіхів і, головне, міцного здоров'я. А разом ми все зробимо те, що планується. По-друге, хочу подякувати всіх, хто завітав до нас сьогодні. І ще раз задоволенням назву наших партнерів, наших друзів, які весь час роботи університету, принаймні скажу за свій період роботи, допомагали, допомагають університету. Так, я знову називаю і Алісу Ігорівну, і ви бачаєте за фамільярності Сергія Миколаївича, нашого міністра, і Сергія Віталійовича, і Юлію Миколаївну, і Руслана Васильовича, всіх
людей, які з ними працюють в апараті, чи Верховної Ради, чи Міністерства, чи в Офісі Президента. Ми спиралися завжди на їхню підтримку і допомогу. В свою чергу, від імені, дозвольте, від імені вченої ради вам подякувати всім за всебічну таку підтримку, допомогу в нашій роботі і вам побажати здоров'я і успіхів. І на сам кінець, шановні, я хочу низько вклонитися всім вам і вашій особі, всьому колективу університету, всім співробітникам, викладачам, аспірантам, докторантам, студентському активу, які впродовж моєї роботи допомагали мені і всіляко мене підтримали. Без цієї підтримки, без допомоги вашої, без тих людей, з ким я працював, ректорат маю на увазі, перш за все, і всіх вас, це весь колектив, неможливо було працювати, і університет би не заслуговував таких високих оцінок, які сьогодні дали наші товариші-керівники нашому університету. Я вам щиро дякую. Університет – це моє життя, ви все знаєте, як і кожен з вас тут присутніх. Я хочу вам побажати всім доброго здоров'я, успіхів нам усім. І щоб у нас все було добре. Будемо єдині, буде все в нас в порядку. Хай щастить усім нам. Ще раз дуже вам дякую. Дякую.